дуже вірю в її сили. Я сподіваюся, що ми будемо ще усією сім'єю вболівати за владу у прямих ефірах. Привіт, мене звуть Влада Бернікова, мені 23 роки і я з міста Одеса. Я вже 5 років ходжу на кастинги «Голосу», але тільки зараз мені вдалося потрапити на сліпі прослуховування. Цей проєкт – моя мрія. Я не здавалася, я знала, що я знов прийду на наступний рік, і я доб'юся своєї мети. Я багато працювала над собою. За цей час я створила гурт. І у нас вже є своя маленька аудиторія. Я хочу, щоб мої пісні почали звучати у нашій країні, навіть у Європі і у всьому світі. Своїм прикладом я хочу показати усім, що ніколи не треба здаватися. Працюйте над собою, і у вас все обов'язково вийде. Зробила, мило мила, зі скла та пустила, боліло, потім його притуляти до тіла. Класно перероблено. Цікаво, по-своєму. Той, хто полю уникає, той, хто фільтри вимикає, цілує, а тоді питає, ой, як полюбила, мила, більше не питай. Привіт! Здравствуйте! Мене звуть Влада. Я з міста Одеса. О, Одеса! Клас! Ви така світла, така яскрава і просто пронизані сонцем, це видно. І тому вилучаєте такі промені. Щастя, вітамін Д, я його відчуваю одразу, тому так, повернуся. Так. Що вам хочу сказати? Були деякі моменти, над якими потрібно працювати, але шоу «Голос» воно є для того, щоб розвиватись. Я, по-перше, повірив у ваш тембр. Мені дуже сподобалось, як ви переробили пісню «Казки». За креатив відразу плюс від мене. Я саме таких людей шукаю, тому я і повернувся. Ми з вами попрацюємо, і ви зазвучите. Супер, дякую. Вас вітаємо з тим, що ви далі у «Голосі». Треба займатися далі, а Монатік найкращий тренер для того, щоб дякую. Надолужити і наздогнати те, чого у вас ще не вистачає. Я мріяла до вас попасти. Я відчув. Привіт, привіт. Дякую. Дякую. Вас дуже гарна послуха. Дуже дякую. У вас теж. Супер дякую. Супер дякую. Клас. Дякую. Дякую. Побачимо зараз. Молодець! Іди до нас! Моя кіхуня. Молодець! Класна дівчинка. Класна дівчинка. Дивись, як вона радіє там за кулісами. Клас. У Діми останнє місце у команді. Останнє.
Остання, в тебе 15. Ну реально, сейчас нужно просто поворачивать, когда реально очень крутой. Да, Монатик, как ты чувствуешь? Вот как почувствуешь, так и надо сразу поворачивать. Когда очень-очень крутой, чтоб реально вот сбило с ног. Ну ты же знаешь, что такое, когда цепляет.